В Харкові у зв'язку з превентивними заходами проти коронавірусу розпочалися планові перевірки торгових точок. На цей раз міські ревізори проводитимуть рейд на одному з найбільших ринків в Європі – Барабашово. Сьогодні ми прийшли знову на ринок. Ми всі нормальні люди, ми бачимо прекрасно, що вчорашня уборка вже використана тими людьми, які прийшли сюди з однієї сторони торгувати, з іншої сторони покупати. Людей достаточно много. Количество машин, которые вы видели на стоянках, говорит само за себя. То есть ситуация, которая предусмотрена постановой Кабинета министров, больше 60 не собираться, она здесь вообще даже не просматривается. Наприклад, ці люди приїхали до ринку Барабашова з Золочівського району за покупками, а саме придбати сукню на випускний. Про карантин чули, про обмеження міжміських сполучень – ні. А ви знаєте, що об'явлен карантин? Ну, і що, що? Знаємо. А ви знаєте, що в мероприятиях по карантину запрещені переміщення між населеними пунктами? Не знали. Ну, от я вам тепер сообщаю. Спасибо. Берегіть себе, це ж все ради вас зроблено. Також далеко не усіма підприємцями та самою адміністрацією ринку виконуються приписи Кабінету міністрів України щодо заходів, направлених на мінімізацію ризиків поширення інфекцій. Вас сьогодні утром спрашивали о вашому стані здоров'я? Ні, ніхто. Послухайте, ми знаємо, що в країні він відбувається, але ми не підготовлені прийшли сьогодні. Однією з головних рекомендацій міської влади до адміністрації ринку було контролювати та відслідковувати переміщення та стан здоров'я іноземних підприємців, у тому числі представників китайської діаспори, дотримуватися профілактичних заходів і тимчасово обмежити перебування їх в місцях масового скупчення. Я вчора чітко поставила задачу знайти спосіб, документи і те, що ви робите на ринку як адміністрація, щоб показати ваші методи влияния на работу иностранных граждан, насколько вы способны контролировать их отъезды, приезды, их состояние здоровья. И, ну, вообще, все, что необходимо да, сегодня, я не говорю на рынке, а в городе, к вам люди, вон из Золочева поприезжали. Вы, как администрация рынка, вы можете как-то влиять на процессы, которые внутри этой диаспоры происходят? Конечно, да. Каким образом? Ну, на данный момент по документам журнала я вам не могу показать, к сожалению, да. Сколько сегодня вышло на работу членов китайской диаспоры, представителей китайской диаспоры? Ну, если ж нет журнала, как они скажут, получается? Ну, по журналу надо подсчитывать, да, смотреть. То есть вы на данный момент не готов. Головна мета таких ревізій, зазначає Світлана Горбунова-Рубан, це захистити харків'ян від смертельної небезпеки коронавірусу і не тільки. Харківською міською радою будуть і надалі впроваджуватися усі необхідні заходи для боротьби з вірусами усіма методами. Ви що думаєте, що в Харкові чудо завершиться? Абсолютно. І к нам цей вірус не прийде? Не стройте навіть ніяких ілюзій. Придет, и мы должны ему противостоять уже сегодня. И месяц назад должны были начать это делать. Без всяких проверок и без всяких людей, которые к вам будут приходить. Сегодня значительно меньше покупателей, чем обычно. И значительно меньше торгующих. Это сигнал того, что люди сознательные поняли и приняли для себя решение не выходить торговать и не ходить покупать. И я считаю, что это сегодня единственный метод вообще убрать зону риска со всех рынков, и Барабашова в том числе. Ілля Колтунов та Олександр Іванов, Харківські звісті.